Віка Циганова бухає та торгує дешевим одягом. Руські не здаються, безполезно. Руський репер Ганвест жаліється на дорогий фастфуд. У них бургери здесь в Макдональдсі стоять 1000 рублів. Я не знаю, там теж верблюди, що ли, танцюють. Та неймовірні пригоди пензенської наркоманки в Єревані. Тож, саме час дивитись новий випуск «Дурнів дивиться сторіс зомбі». Поїхали! Шановні, ну що я вам хочу сказати, був важкий рік, але мені здається, ми досить непогано з ним впорались. Ми старались вас розсмішити, розвеселити, закликати вас донатити якомога більше. Здається, у нас непогано вийшло, адже тільки за осінь і ось трошки зими цього року ми з вами змогли назбирати на 8 тисяч комплектів термобілизни і передати всі ці комплекти вже в ЗСУ. Тож цей новий рік нашим захисникам та захисницям буде зустрічати трошки тепліше. Отже, вдачі вам в наступному році, тепла, любові та і побільше посмішок, і перемоги нам всім. І не забувайте допомагати наближати нашу спільну перемогу. З Новим роком! Ну що, Дім, будемо дивитись сторіс, ні? Будемо? Розумієш? Я їй кажу, ти інтерв'юер чи суперзірка з минулого? Суперзірка з минулого? А сам ти хто? Блін, ну і нащо я так сказав? Вона ж образиться. Ти кльові в неї інтерв'ю, чого я докопався? Він постійно тепер про це думаю. Треба випечитись чи що? Діма! Тепер точно вона не дозволить іти на побачення з її донькою. Молодець. Оце люди будуть зараз писати, дурні вже не той, може не треба було з нею сваритись. Шановні, як добре, що я маю регулярні сесії з психологом. І цей внутрішній голос більше не докучає. Адже на платформі Mindly є дуже великий вибір психологів та психотерапевтів. Тут і ви зможете знайти перевіреного спеціаліста під свій конкретний запит, бюджет та одразу забронювати сеанс у застосунку. Шановні, хочу побажати вам в новому році ментального здоров'я, щастя та відчуття цілісності. І даю вам завдання на новий 24-й рік – подружитись з самим собою. Якщо ви не могли наважитись на терапію того року, зараз саме час спробувати. Тож, щоб запланувати свою першу сесію з психологом, переходьте за посиланням в описі або за цим QR-кодом. А за промокодом DURNIEV20 ви отримаєте 20% знижки на першу консультацію з будь-яким спеціалістом. І пам'ятайте, що робота з психологом – це не прояв слабкості, це крок відповідальної людини. Васильєв 010, 144 тисячі читачів. Євгеній Васильєв, як та так? Родний. О, родний, о, чоково, блін. Родной, нахожусь в магазине Киерхлаб, город Донецк, Леща 7. Думаю, булочки, духов приобрести. Булочки? Булочки, духов приобрести. Блин, чтоб пахло нарядно, бля. Думаю, булочки, духов приобрести, потому что тут выбор просто обалденный и цены... Цены улюдные, вообще. Розумієте, ДНР вже як справжнє новоутворення має своїх блогерів. Ну, типу, інакше я не уявляю, як можуть в ДНР виглядати блогери. Ми вже маємо королеву ДНР, маємо блогерів ДНР, маємо якісь ознаки, розумієте? Тут вибір просто обалденний і ціни... Очень такі приємливі, поняли? Ну не кусаються, як в других магазинах. Не так? Блін.
Та булочка буде в восторгі. Бос, Жандор. 80 рублів? Це $1? Та ладно. Да, типа 83 рубля, поняли? Не, поняли, кстати. Есть духи карандаш, поняли? Они вообще обалденные, классные. Я булочки взял, булочки никак не можешь нарадоваться. Не то хуйня, що ну породила трохи і все, і вже знову стандартний настрій. Я прям ляньте на это. Ляньте. Лакоста. 83 рубля. 700, но это уже более, поняли, уровень другой. Дальше, вот по 700 рублей. Ну я понял. Ну это о чем мы с вами разговаривали. А вот это вообще, поняли, короночка. 1000 рублей. Шанс Шанель. Короночка. 1000 рублей. Они по скидке идут. Это унисекс, поняли? То есть, если бы вы хотели, чтобы ваша девушка, да, там, и вы пахли одинаково, поняли? Ну, как и Янь, поняли? Вот это для вас самое то. Це реклама магазину, де продаються парфуми по $1. Це просто фантастично. По $1. Як вони їх купують? Можна. А що тебе за денежка? А мені без дач. А що це за деньги? Это, можете проверить, в магазин сходити. А хто тебе дав такі деньги? А хто тебе дав такі деньги? Ну, у мене такі деньги. 5000. Я не шучу, это настоящие деньги. Мне без дач. Хотите, можем в магазин сходить? Нет, хорошая. Все, хорошая. Последняя за цветочком. Какой ты возьмешь жуткий? Да вот этот давайте. Все, без дачи не надо? Не надо. Вам спасибо большое. Лейтера тебе. Хорошего дня. Я так розумію, він намагався зняти цей ролик, який захайпиться, блін, як бабуся зраділа, що їй дала, не надо. Бо ця бабуся з Донецька, вона знає, що коли дають зайві рублі, потім буде 3 рази сильніше будуть питати. Ролик вийшов просто фантастично. Знову ж таки, я не знаю, як Всесвіт працює, яким чином взагалі воно викристалізовується. Оце я зараз бачу, що далі буде ця королева ДНР. Складно придумати настільки більш підходящих персонажів для такого утворення, як ДНР, ніж ці люди. А у нас? Королева Андрієвська. 14,3 тисячі читачів. Аліна Андрієвська. Ну, я не можу не хіхікнути. А вона в тіктоці називається 1-2-3, королева 1-1. Ну, навіть просто 1-2-3 королева була зайнята. І вона така, ну що ще? Ну, один. 1-2-3 королева, один, зайнята. Ну, 1-2-3 королева, 1-1. Можна! Це справжня королева. Любимые мои, здравствуйте. Знаете, есть такая очень интересная тенденция. А в неї довжина, вибачте, пальців. Вона не інопланетянка. Подивись, в неї пальці сантиметрів 15, мабуть. У мене десь 7. Знаете, есть такая очень интересная тенденция, когда человек что-то не понимает в этой жизни. А что это за унитазная философия? Он считает тупым не себя, а другого человека, который знает и понимает. Це вона попісяла, я не знаю, і вийшла, типу, вирішила розкинути трохи контенту. Так вот, относительно слова колосально. А шла якась розмова з приводу цього слова. А почему дура я, раз вы не понимаете значение этого слова? Так может быть вы дуры, причем набитые. Может быть нужно больше читать? Воу, блін, а може хтось хоче попісяти зайти, поки ти про колосальне? Хтось хоче навалити колосальну кучу? Може бути, потрібно більше читати? Може бути, потрібно більше дивитися фільмів? Таких, як «Убить Біла». А-а-а!
Там про колосальне все було. Повністю, від початку до кінця, фільм слугує поясненням слово колосальне. Я, до речі, слово колосальне не знав, поки такі фільми не подивився, як «Убіть Біла», «Остров проклятих», ну всі ці. «Убіть Біла», например, где режиссер Квентин Тарантино употребляет это слово. Лично не он употребляет, но поскольку он сценарист, то... Ой-ой-ой. Так, наверное, не слышно будет. Ладно, потом продолжим. Та, в принципе, встигли. Ладно, потом продолжим, а вы пока идите читайте книги и... Посмотрите кіно для того, щоб хоч щось розуміти в цій житті. А вона десь по-королевськи просто відпочиває, бачиш? Десь несеться в них там паті в ДНР. Мені подобається, що вона не втрачає оцей королевський статус, от королевський такий вайб. Бо королева, вона у всьому королева. Вона і в туалеті королева, вибачте. І в грі в слова вона може... Бо вона королева. Я вважаю, що треба зняти новий серіал «Хід королеви ДНР». А у нас? Шановні, саме час поставити новорічне закусеність до гори цьому випуску. І я хочу нагадати, що наступного року величезна купа грошей та щастя сімейного переважно очікує на тих, хто встигне підписатись на наш канал. Таким чином ви зможете не пропустити наше нове шоу. Бік Ган Вест. 418 тисяч читачів. Ган Вест. Водочка, сільодочка. Чого ще от треба пацану для щастя? Просто, блядь, наконец-таки на... А, бля, не видно. Ніхуя, бля. Вообще бомба, на. Шо, кави дали стаканчик? Бля, он мне не дал этот, на стаканник этот, который, блядь, у меня, блядь, оно горячее, нахуй. Всем дал, а мне не дал. Горячо, блядь. Еще на английском, блядь, нихуя, ни хухры, ни мухры. Мені подобається, що він Версачі, він весь в татухах, в пірсінгі, але всередині він зовні змінений, такий руський 3-0. А всередині він все одно той самий Вася з провінції. Ні хухри-мухри, лілікаю чого-то на своєму, там, блін, ліпічу, блін, кофе не може, блін, зробити, блін. Тому що, блядь, об'яснять, що мені потрібна ця хуйня долбойобу цьому, блядь. А, по-русский не понимаю, блин, вообще, как он дожил-то. В них, бачите, оце імперська. Я не знаю, чи можу так сказати, ну, типу, музиканти, репери, вони мають бути, принаймні, більш просунуті, ніж там водій вантажівок десь там в регіонах. Ну, бо, типу, репери, західна реп, західна культура, вони там дивляться Нью-Йорк, Джей-Зі, там, Бійонсі, щось там, хутро не носи, там, якісь там вони свої меседжі просувають, і вони, типу, ну, в цій культурі, принаймні, варяться з дитинства, бо, ну, нічого тут такого немає, що людині там подобається реп там з дитинства, і вона собі в цей бік дивиться. Ну, тому що там китайських реперів, мені здається, вони не слухають, або там індійські. Це все ж таки така суто західна культура. І при цьому всьому вони залишаються руськими валінками ось цими. Ну, я так розумію, що це в Дубаї відбувається, бо дуже тепло, і Starbucks, і що там ще. Ну, і, в принципі, росіян не так багато куди і пускають, а в Дубаї пускають. Тому він, скоріш за все, в Дубаї. І я думаю, що він розуміє, що там ніхто не має розмовляти там російською мовою, але він оцей шовін російський, він хоче його демонструвати, що він такий, бля, імперець, ми королі міра, блін, чим по-русски не говорить. А чого ти, коли починає зі мною розмовляти, бля, я такий, починає тупити, чого ти хочеш від мене, в рот? А там же ж розмови, повірте, ну, я думаю, може, не всі були в Старбаксі. Там такі розмови, там, which part of the latest works of Nietzsche do you like? Ні, там просто, ну, кава з молоком буде чи ні, і як вас звуть. Там, в принципі, ну, це Starbucks, це фастфуд, там карткеш, все. Там буквально три стандартних питання. Хай вон дзьо, хай вон дзьо, блядь, йоб твою мать, що ти мене хоч, блядь. How are you, man, how are you, блядь, йоб твою мать, how are you? Дай мені лати, йоб твою мать. Give my money, bitch. Блін, тут повіші росіяни за кордоном, я не знаю. Треба десь зберегти це відео і дітям показувати. Типу, якщо побачите отаку людинку за кордоном, це руський. Я вам скажу, да, пошіка не
Вот я вот так скажу вам. Кто? Виробники сорочок? Да, пошли канина. Вот я вот так скажу вам. Потому что у них сейчас, у них бургеры здесь в Макдональдсе стоят, блядь, 1000 рублей. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, 1000 рублей! Ого! 10 баксів, ну це, мабуть, меню, да воно всюди так коштує. Не в рот. Бургер, Макдональдсе, на 1000. Я не знаю, там тоже верблюды, что ли, танцуют, ёптель, блядь. На горбах они там готовят. Ёб твою мать, откуда, что за цены? Короче, в Європі намного вигідніше все зараз покупати. Зазвичай в такій площині обговорюють там, умовно, хоча б айфони, там ціни на Ауді нові. Ну, типу, блін, так, податки в Дубаї, в Арабських Еміратах дуже високі, плюс 30%. Бургери? Макдональдс? Ей, руські, санкції не діють зовсім, так? Репер, який про Фенді читав свої вірші, жаліється, що дуже дорого в Макдональдс? Короче, в Европе намного выгоднее все сейчас покупать, потому что, ну, здесь, ну, очень дорого. При том, что не может такого быть, что все інше дешево в Дубае, а Макдональдс дорого. Макдональдс завжди це щось типу по низу ринку за бургер. Ну, плюс-мінус. В Дубаї я не знаю, чи можна знайти дешевше бургер, ніж Макдональдс. Тому він худий, але я думаю, повернеться ще більш худим. Потому что, ну, здесь, ну, очень дорого. А так, да, погреться, попиздеть, повыебываться немножко. Типа ты такой, ебать, пиздец, там деньги за... Ну, эти, как их нахуй. Ебать, у тебя там биткоины, биткоины, блядь. Герпесы, хламидии, хуй знает. Дим, твій рівень розуміння крипторинку. Ну, ці биткоины, ці хламидии. Так, шановні, ще раз, це ПОВ. Ми подивились суперкрутий репер Ган Вест. Жаліється на дорогий бургер в Макдональдс. Короче, я вам так скажу, що дорого, сука, Дубай, это, сука, дорого. Да, вы можете сказать, я артист, да хуя зарабатываю, я просто не долбоёб, столько денег трачу. Та, пригальмуй, воу, 10 баксів, воу, на курорті. Та ні, насправді бабки у нього є, він просто витрачати не хоче. Заощадливий репер. Це знаєш, якщо вчитись в хіп-хоп-школі, це червоним підкреслять. Ну, це неможливо вимовити. Це помилка. Заощадливий репер, не існуюче словосполучення. Хочу, от вот эта вот хуйня, протеїн, батон, блядь, гандон, блядь, ламповський. Этот, а вот этот банан, а вот этот протеїн. Блять, вот этот мой протеин и вот этот местная фанта, что это миринда. Це и не фанта, и не миринда, це щось, якийсь дешевий аналог. Що серйозно, настільки погано в нього справи, а він де там живе, під мостом? Вот этот банан, вот этот протеин, блять, вот этот мой протеин и вот этот местная фанта, что это миринда. Вышла на во сколько, как думаете? Скільки? Якийсь апельсиновий лимонад в баночці і що ще? Банан і батончик, протеїновий батончик. І ще одна водичка. Все разом, ну 10 баксів теж. 1000 рублів, да? Неправильно. В коментарях. Да. 800, блядь, рублей нам. Аж 8 баксів. Блін, вони скажені якісь там в Дубаї. Та я щось не розумію. Може він прикол якийсь тягне? Та ну як? Що вони спеціально купили щось таке найдешевше і ще не задоволені тим, що воно все одно дорого вийшло. Блін, пахка, нахуй, я не буду жити дорого. Ти полетів назад? Я думаю, його підписники зараз половину молоді російської передумали ставати реперами просто. А так? Ні. Краще вчителем буду. А у нас? Вікторія Боня. 10,7 мільйонів. Тренінг пробуждення. Навчить, як прокидати. Нарешті. Золотое правило вселенной. Вселенная не слышит частичку «не». Не чує баба. Вона дуже глибоко риє цей світ. Вона вже до всесвіту добралась. Если вы хотите крепких отношений, здоровых отношений, но при этом говорите, я больше не хочу абьюзивных отношений. Вселенная слышит, я больше хочу абьюзивных отношений. Ну,
А, ну я не можу зрозуміти, ну чому? Звідки вони це все беруть? Чому всесвіт взагалі розуміє російську мову? Є це хуйня, коли ти частичкою «не» кажеш, а всесвіт такий «не» з глаголами пишеться отдельно. Просто всесвіт – це викладачка російської мови. Вселенная слышит, я больше хочу абьюзивных отношений. Поэтому всегда вслух говорите только то, чего вы хотите. Абьюзивных отношений говоришь, всесвіт каже, після акома, блин. Чи перед акома, я вже запутався. Ну то всесвіта запитайте. Поэтому всегда вслух говорите только то, чего вы хотите. Потому что вселенная всегда говорит «да». Это ее золотое правило. Я хочу перемоги ЗСУ, якомога скоріше. Все, ніяких «ні», давайте, всесвіт. Шановні, ми продовжуємо збирати гроші на термобілизну і сьогодні хочемо запропонувати вам виграти дещо насправді особливе. Це наша камера Panasonic Lumix GH5 з об'єктивом 35-100. Цією камерою ми користувались приблизно 2,5 роки. Всі відео, які є на нашому каналі, ми знімали за допомогою цієї камери. Зараз ми перейшли трошки на іншу модель і хочемо розіграти нашу техніку. Вона стане в нагоді як фотографам, так і відеографам, YouTube-стартаперам та тим, хто хоче розпочати свій шлях в YouTube. Вона, як то кажуть, намолена. Кілька десятків мільйонів переглядів на YouTube були створені завдяки цій камері. Вона повністю справна, вона буде ще довго-довго-довго працювати, знімати. Ми до неї додаємо, що ми додаємо ще? Зарядки, акумулятори, картки пам'яті. Подивимось. Насправді дуже багато до неї є обладнання додаткового. Тож розігруємо цю чудову камеру. Знову ж, задля того, щоб зібрати гроші на термобілизну для ЗСУ. Отже, умови дуже прості. Один лотерейний квиток – 200 гривень. Якщо ви донатите 400 гривень, у вас 2 шанси. Якщо донатите 1000 гривень, у вас 5 шансів. І так далі. Якщо ви донатите не з Монобанку, не забувайте додавати ваші контактні дані до переказу. Якщо ви хочете задонатити на PayPal, посилання на наш PayPal в описі під відео. Ну і знову ж таки, посилання на банку теж в описі під відео. Отже, донатьте, давайте забезпечувати ЗСУ термобілизною надалі. Отже, робимо класну справу, давайте долучайтесь. 200 гривень надає вам шанс виграти цю чудову техніку. Нехай щастить! Віка Циганова, 145 тисяч читачів. Віка Циганова, півіця і композитор. Ох, я дивився якісь шматочки з інтерв'ю з Дудьом. Ну що, мої дорогі? А собі, там, блядь, 1,5 літра вона хоче бахнути. Русські міха рулят! Скільки ви вас одівали, наряжали? Ви з нами боролись. А зачем? Русські не здаються. Кадр перший. Русські не здаються. Кадр другий. Вона вже ригає під ялинкою після цієї горілки. Русські не здаються. Безполезно. Носили меха і будемо носити. Це не мех. Ну це штучне щось, ні? Італійці плачуть, хочуть, як меха наше носити. Наступаючим вас. А что может быть лучше русского меха? А я сейчас не зрозумів, где там мех? На пиздец. Красная икра. Русских блинчиков. Ребята, наверное, только шапка-ушанка. Заказываете? Жду заказы. Побеждаем. Мы побеждаем. Ура! Ну, не замовляйте Віку Циганову на корпоративи, так хоч шапку-ушанку замовте. Людинці треба якусь на рюмку заробити. Бачите, у нас єдиний марафон, а у неї алкомарафон іде. Путіна не вибирають, з ним живуть і вмирають. Я сподіваюся, вона пішла помирати після такої кількості горілки, а ми дивимось сторіс далі. Love is Anastasia Lu, 2850 читачів. Анна Лу. Рубрика Super No Name. Life Admirer. Mom of Georgia's Princess. Beauty is my inspiration. Yeah.
В общем, рассказываю. Мама вышла на связь. Один парень нашелся, который помог маме. Украинец и говорит на польском. Мама вышла на связь. Запуталась. В Польше никто не хочет помогать из-за того, что она говорит на русском. Одна женщина вообще там с ней ругалась, поругалась. Говорит, как вы можете говорить на этом языке? У меня мама вообще выросла в СССР. Украинского она не знает. Чьи проблемы вы? Хочить. Та женщина живет во Львове. Я не раз уже слышала про Львов, что они вот так гадостно и плохо относятся к людям. Маме не написано на обличье, то еще нормально. То точно не львовянка была. То есть человек попросил помощи, она говорит, о, вы наша. Она говорит, нет, я не ваша, это вы не наша. Ужас, ужас творится в Украине. Короче, маме пришлось билеты купить такие, какие мы уже ей купили. Что взагалі по изложению? Она говорит, вы ваша, а она отвечает, да нет, вы, это вы не наша. А говорит, ну как, не наша, если а мне билеты, я купила уже такие, как мне купили билеты. Я уже еду туда, куда ехала. И взагалі, уявиться в Польщі. Молодой человек. Помоги, пожалуйста, где-то на Москву автобус. Маме пришлось билеты купить такие, какие мы уже ей купили. Два раза переплатила, часы забыла, Apple Watch на этом, в Дубае. Не Huawei. И на паспортном контроле. Ну, мы завтра будем пробовать звонить, узнавать. Посмотрим. Не забудьте російською мовою там запитати. А де мають часи там, не забувала, мам? Так, котрі нагадуємо, шановні, ще раз з огляду на цю ситуацію, говоріть за кордоном, а так і всюди було б класно, але якщо вже не виходить, то хоча б за кордоном говоріть українською, так ми зможемо зрозуміти, де ми, а де наші закляті вороги. І якщо станеться якась ситуація, зможемо один одному допомогти, і ми маємо один одному допомагати. А у нас... Купул. Купус. А, це Кирил Сіріус. Кирил Сіріус. 2802 читачі. Рубрика «Супер ноунейм». Акция в Донецке. При покупке елки получаете шанс выиграть елку. Елки-палки, какая акция. Магазин Christmas Club запустил очень классный конкурс. Это конкурс. Треба якийсь станок станцювати. Очень классный конкурс. При покупке ели. Штирлиц увидел голубые ели. При покупке ели. Сохраняйте чек. Приходите домой. Наряжаете ее. Скидывайте фотографии в группу ВКонтакте Christmas Club. И потом зрители будут голосовать в телеграм-канале Christmas Club. Механика так себе. За три самых оригинальных, самых красивых, самых необычных елки. И тоже три места будет, да? Кого перепытал, да? Три места будет, да? И за первое место вы получите елку. За второе место вы получите сосну. И за третье место вы тоже получите елку, представляете? Ты купил уже елку, уже купил все игрушки, все пришел домой, уже нарядил. Потом еще, скорее за все, ну там пару тижнів триває цей конкурс, і потім вже десь 31 грудня, в кращому випадку, а то може десь 5 січня, ти, сука, ще одну виграєш. Нащо? Тобто, купивши ёлку і оригінально її украсив, ви можете отримати ще одну ёлку, либо сосну, з якою потім поділитесь. Я навіть не можу уявити ще один такий конкурс. Що більш не потрібне додому можна купити, ніж ёлку? Ну, типу, купи плоскогубці, виграй ще одні плоскогубці. Ну, типу, я навіть не знаю. Слідьте за всіми новостями, ссылочки в описанні. Christmas Club, ёлок хватить всім. Блін, і акція, як і все в цьому королівстві, просто фантастична. І цей князь, піар-князь, я би його назвав, цей Кирил Сіріус, молодець. Він маркетинговий фундамент ДНР. На жаль, ця сторінка недоступна. Купил я, значит, Амоду Черри.
почти 3 мільйона, 2 800 з копійками. 28 тисяч доларів, більше навіть, 30 чимось. Пробег сейчас 11700. Серіо мода 5. Так. Вона в нього і походила вже 11. А поки я шукаю, скільки в нас коштує, знаходиться російський. Об'явлені дуже привлекательні ціни на новіший кросовер Cherry. Ні, у нас взагалі такої моделі немає. Ну добре, це щось там в Росії вони завозять собі. Вот, не пи***ю, 11714. Сначала периодически стал пропадать звук в автомобиле. Полностью весь. Поворотники не работают. А на что он потребуется? Ну, звук поворотника. Поворотники не работают, там аварийка, радио, музыка, ничего вообще. Глухомань. Периодически. Опускаю, значит, стеклоподъемники. И что происходит? Не, ну десятку проехала я нормально, что ты... 30 тысяч долларов машина. И что происходит? Кнопка вываливается. Товарищи китайцы. Мне подобается, что китайцы, они насправді труські. У них просто, типа, иди сюда. Мне кажется, что какие-то нормальные машины в них есть. Но я не могу так стверджувати, бо мне кажется, что когда я бачу огляд на какую-то китайскую машину, и там, типа, что-то хорошее про неї кажуть, то, по-перше, это через то, что немає п'ятирічних китайских машин, оцих нових. Это, по-перше, а по-друге, оно все выглядит как рекламное что-то. Типа, ну, дуже все классно. И так, зазвичай, порівнюють с какими-то там корейскими, або німецькими, або японскими тачками. И в каждом этом порівнянні китайцы выиграют. Ну, я не сильно цьому вірю. Але... Ось, будь ласка, так це не дешева машина. У них є там машини по 10 тисяч доларів. Це 30 тисяч доларів, блін. Це дофіга. Якийсь прикольний Hyundai можна купити. Tucson, мені здається. Базовий, найдешевший, 1 мільйон 36 тисяч гривень. Це 27 тисяч доларів. Тобто за 30 він буде вже такої середньої класної комплектації. І там точно не вивалюються кнопки, там гарантія 5 років. Hyundai, зв'яжіться з нами. Товарищі китайці, ви чого? Что ли? 2800? У меня уже потекла коробка передач. Таща, сучка. Периодически вырубается полностью звук в машине и выпадают кнопки. Я про качество отделки салона вообще молчу. Видите эту строчку? Видите эту строчку? Видите, что она вся расходится уже? Просто 10 тысяч. Это топ якость. Видите вот эту черную точку? Это я запаивал. Это я запаивал эти ниточки. Насправді, ви маєте розуміти, що так у всьому. Вони говорять постійно через свої великі медіа про імпортозаміщення, що Китай тепер новий їх друг, що вони там все, що не змогли привезти з Європи, з Америки, з Японії, привезуть тепер з Китаю. Але Китай, ви бачите, що робить. Китай – це інші стандарти якості, інші стандарти у всьому. Ви ніколи не почуєте, що якийсь варюга, чиновник російський крав гроші, дітей відправив в Китай. Сам собі накупив там якихось, я не знаю, маєтків і планував ще трошки вкрасти і переїхати в Китай. Ні, жодного випадку. Нуль. Тому вони можуть розповідати все, що завгодно, але коли китайська реальність зустрічається з російською реальністю, ось що відбувається. Провалюються кнопки склопідйомника. Ейрос! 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 20600 читачів. Рубрика ноунейм. Наставник, нейрогіпнолог, маг і актер. В залежності від того, хто потрібен, чи що. Айрос. Артур, мені здається, він якийсь. Розкриваю аутентичність і проявленість. Відкриваю тайни мироздання. В Reels – лучші інструменти еволюції. Что означает, если вы выглядите намного моложе вашего биологического возраста? Что? Куда? И куда это приведет? И куда это приведет? Это означает, что это ваша последняя инкарнация, и после этого вы попадаете в ваш настоящий дом. Настоящий дом души – это место полное, безусловной, тотальной любви, принятия и радости. Ну куда же вы попадете потом? А спочатку дом, а потом суп с котом. А потом вы станете наставником для молодых душ.
Спасибо, Ірос. Ти все пояснив. Спочатку вдома, потім вже в наставники. А передачі хто знімати буде? Я теж хочу навчитися отаке говорити. Знаєте, що означає, якщо у вас тут на долонях схрещені лінії? Це означає, що ви ціль. Але ціль для Купідона. Але не для того Купідона, який стріляє в одинокі серця і своїми стрілами поєднує людей. А для Купідома, який є ріелтором і продає на соломин цієї квартири. Телефон тут. Зв'яжіться з Купідомом. Переїжджайте більші квадратні метри. Забудовники, зв'яжіться зі мною. Tarot.Irena. Оце нормальне ім'я. Одразу зрозуміло, чим займається жіночка. 667 тисяч читачів. Таролог номер один в Росії. Обучаю таро за 8 недель. Персонально заряжені амулети є. Рішаю проблеми з деньгами і в отношеннях. Новичок? Ні. Вже було? Не тащите долги в Новый год. Вот после этого ритуала вы забудете в новом году, что такое долги. Рекомендую сделать до конца этого года ритуал. В любой понедельник, у нас несколько понедельников осталось, вы берете какую-то свою реальную, живую, крупную купюру. Подожди. Ну. Я у нас? Давай. А сегодня понедельник? Сегодня неделя. Реально крупную купюру нужно взять 200 гривен. О, 500. Реально большая. Реальную, живую, крупную купюру вы в этот самый понедельник рисуете руну сверху. Затем вы... Не примут, звісно. Затем вы вот этой купюрой, с этой руной, проводите трижды по ладони левой руки, при этом говоря. Долги оставляю в уходящем году, деньги забираю в Новый год. Долги оставляю в минувшем году, деньги забираю в Новый год. Трошки... Звучить ця вимова, але якщо так треба, щоб не було боргів, ми з вами. Это все делается по три раза. Затем вы ее складываете, кладете ее в кармашек кошелечка и ровно три дня не тратите. І пишіть, звісно, в коментарях слово «тест», щоб отримати мій авторський тест на всі сфери життя. Цікаво, що в Монобанку скажуть про це все. Ну все, я вам обіцяю, я три дні не буду витрачати, тим паче ці Діміни гроші. Шановні, насправді, якщо хочете отримати мій авторський тест на усі сфери життя, є така можливість тільки зараз, перед самим Новим роком, можете написати в коментарях 7 будь-яких слів, можна навіть 8, і ви отримуєте гарантовано мій авторський тест на будь-які сфери життя. Зможете його пройти і нічого. А ми дивимося сторіс далі. О боже мій, це Юля Фінес Селіває із Пензи. Ереванські активісти побрілі налиса блогера Фінес за неуваження к армянам. Блогер Луї де Фінес. Активісти побрілі налиса і облили марганцовкою блогера Юлію Фінес в Єревані. Нет, не просто сказали. Под твою камеру никто плюнул в лицо. Мы не плевали ей в лицо, я клянусь вам. Я клянусь вам. Погоди, а в аптеке кто снимал? Тампон, жопу, кто засунул? Это тот человек. А я не знаю, что в Германии, не можно тампон в жопу засунуть? Это мы себе. Тампон, жопу, кто засунул? Это тот человек. А почему ты смеялась и говорила ему, что делать? Або ми хочемо вам допомогти. Ось взагалі що сталося, бо насправді я чув, бачив це відео, що її поголили на лисо і чимось червоним облили, але якщо чесно, через що це сталося, я не знаю. Мені здається, що саме через це відео, так? Через подібні відео. Або ми хочемо вам допомогти. Можна вас об'яти? Чого ти врєш? Вас люди. Її пі... Надо, як сідрову козу. Я не зрозумів. Вони підійшли просто до якоїсь бабусі на вулиці і кажуть, що її треба піти як сидорову козу. Я думаю, що вона дуже легко, знаючи про ставлення кавказьких народів до своїх старших людей, до матерів, до бабусь, щось те, що її там облили марганцовкою, якою, що з марганцовкою роблять? Шлунок мені мама, здається, промивала, колись я отруївся. Так. Ну, тобто це не кислота якась серна, що там назавжди з тобою залишиться. Ну, я вважаю, що, шановні вірмени, ще обережно. Так відреагували. Кузя, візьми от ці от цвіточки, і подари продавщиці по башці стукне. Топчись на них тепер. Топчись, топчись. Топчимся. Давай, прыгни. Давай, снимай. Кидай.
кидай что-то. Та я не можу повірити, вони що, безсмертні, я не знаю, ну як це взагалі? В неї просто немає вже зовсім мізків, вона їх там, я не знаю, пронюхала, чи що вона з ними зробила, тому що вона втекла з Росії в Вірменію. З самого початку в неї там був якийсь мінімальний роман, мені здається, або там якісь мікростосунки з вірменином. І вона, типу, на фоні цього така, все, я ненавіжу Росію, Росія йде. Я попрошусь там в Україну, що таке. Після цього вона, я не знаю, ще раз упоролась і вирішила, щоб її звідси вигнали. І мені здається, її вигнали тепер звідти. Маю депортувати. А чому ти сміялась і говорила йому, що робити? Якщо ти почнеш зараз врати так наркоману, то буде ще хуже. Я розумію. Чесно, зачем ти знімала цей контент? Думаю. Это был розыгрыш! Сейчас выйдут люди с камерами. Цветы. Я хотела поднять просмотры и аудиторию. Подняла, вот, сейчас поднимем. Вони її підіграють, мені здається. Вони тільки насправді підіймають її перегляди. Навіть по голосу цього чувака, який говорить, чутно, що він якась добра людина. Знаєш, в нього такий добрий якийсь голос. Він з нею розмовляє, наче з якою нашкодившою дитиною. Знаєш, ти зачем краской стіну обмазала? Ну ти зачем в окно камінь бросила? Ну, не треба так делать. Ну вона доросла кобила, їй, я не знаю, 20 плюс років точно, вона не дитина, яка не шарить, що так не можна робити. Вона навмисно це робила. І те, що вони, я не знаю, не відбили і просто не поламали руки-ноги, ну це просто їй щастить. І я не думаю, якщо їй скине хтось цей шматочок, Юлія, я не думаю, що вам варто їхати в Україну, бо у нас зараз люди не такі добрі. Вони накручені, бо у нас війна. І раптом ви щось би таке зробили, будучи ще росіянкою, щось там якісь бабусі б сказали, я не знаю, що було. Вас би довелось би поліції відбивати ваше тіло вже, мені здається, від натовпу. Тому не їдьте сюди, не просіться сюди. Тут все і закінчиться, я думаю. Куби, блядь, откуда-нибудь залить. Ну, знаєш, вони ще, типу, чоловічно поступили, вони просто прийшли. Бачиш, вона розуміє це. Вони просто поговорили з нею і трошки змінили зачіску. Деякі люди, от Діма раніше так спеціально... Ні, скажи, ти спеціально, коли одружувався, в тебе була така зачіска, так це платно було, ні? Они просто пришли, побрили меня на лысо, заставили извиняться, облили какой-то хуй. И, ну ничего они Эльзе не сделали, они просто говорили, типа, сейчас просто поедешь в Россию, типа, к Мизулиной, к этой хуй, типа, Кадырову, ну короче, хуй. Ну, это не так страшно, знаешь. Я думаю, что пощастило ще, що того чувака не було. Ты вот это ему отправь. Куя, блядь. Эльза, вот как она себя чувствует, как будто это случилось. А мне вот, я сейчас буду маски, короче, делать. Или не надо? Ну, можеш не робити, я думаю, вже все. Насправді, дуже дивно, ми не перший раз вже бачимо, як ці треш-блогери, та й просто росіяни за кордоном себе так поводять. І дуже дивно, що перший раз дійшло до того, щоб їх примусили вибачатись, і ще й так обережно. Я думаю, такого має бути більше. Фросік, Фросі! 945 тисяч підписників. Даша Фрося. Автор відео. Тік-ток 11,7 мільйонів. Лайки 400к. А їй що, 5 років? Байні Прада, ту-ду-ту, Балінсьяга, ту-ду-ту. Цілуйте екрани, Балінсьяга, перед вами королева. Ще одна королева. Що відбувається? Десь лікарню зачинили якось? Перед вами королева. Какие 800 тысяч, нах? 300 рублей платье, Авито доставка. Девочки, вы достойны большего. Магазин называется Фрося, 300 рублей. Вот зараз она так посмехается в всех окулярах, она вылитая инстасамка. До речи, так. Чуешь цей, Фрося? Ты зараз себе сукню перешиваешь, блин, с пакета, а завтра чийсь чоловік, блин, просто так додому приедет, розкиданий по кузову машины. Магазин называется Фрося, 300 рублей. Платье называется... Я русский. Только доставщика еды. Дополнительный оператор работает. Спасибо. Фрося кормит, Фрося кормит. Спасибо, спасибо. Все, погнали.
Ну, от бачите, в Росії новий тренд. Вони дуже один одного там люблять, поважають і дітей, бачите, які в них ставлення. І блогерка з мільйоном підписників. Ось, ну, уявіть, у нас, я не знаю, хто там. Леся Нікітюк, так, та можемо це казати? Вже можемо. Леся Нікітюк, так, ходить по Дрімтауну, ходить і пригощає дітей отак картоплю. І там Леся кормить, Леся кормить. Просто рівень дискусії, я не втомлююсь дивуватись, знаєте, тому що там відбувається. От як просто вона це придумала? Коли ти чимось таким займаєшся, ти постійно, типу, відсовуєш цю межу, межі, в яких ти знаходишся. Тобто вона зараз так робить, потім вона, я не знаю, буде пісяти туди, потім там ще щось. А потім вірмени її побриють наголо і обілють марганцовкою. Все закінчується на вірменах. Шамовська, 95. А вона з Зеленським грала це, ні? А, то краю. 374 тисячі підписників. Аліна Шамовська. I don't need to introduce myself. Ух ти, ходила на курси. В общем, собралась за 30 минут. Це хлопчик? Чому? Ну, що собралась за 30 минут. Немного приболела, но я себя заставила, потому что хочу сходить на одно мероприятие, хотя бы ненадолго. Вот, это дело одеть надежду, надеть одежду. Да-да, о-о-о! Это, знаете, когда формулы летят? Так-так. Надела самый нарядный черный, вот, и в бой. Еще не так давно я прокомментировала пост одной русской селебрити, и на меня появилось очень много хейта, и сиськи у меня висячие, и жопа у меня маленькая, и вообще это 24/7, Дубай, я сосу старые арабские хуи, блять, не просыхая просто. Нормальная у меня жопа. Я думаю, блин, люди, ну какие вы злые? Зачем? Вы говорите то, чего не знаете. Я сосу азиатские хуи. А, ну це зовсім інша справа. Пробіг, знаєте, значно менше виходить. А взагалі, я думаю, це найближча перспектива всіх таких російських шльондрів. Та вони і вже цим займаються, і будуть і надалі. Бо Китай захоплює Росію, Росія стане просто регіоном Китаю, збіднілим регіоном Китаю. Тому всі ці російські красуні будуть займатися задоволенням вимог китайців. Раїн Муа, 5475 читачів. Рубрика «Супер ноунейм». Даша Раїн Муа, візажист, макіяж, СПБ. Ситуація произошла з нами Кліматронікс на днях. Вони реально не вміють розмовляти власною мовою. Вона просто якось залітає десь на район. Ситуація! Вона так і пише. Ситуація, запитає, произошла з нами на днях. Ми сиділи, работали в одному з питерських каворкінгів для б'юті-мастеров. Конкретне місце називати не буду. Це не важно. Важно то, що раніше ми сталкивались з подобними людьми тільки в інтернеті. Обычно вони не осмелились. Не осмеливались, скорее всего, говорить так в жизни. Как минимум потому, что мы сидим не у них дома, а в специально отведенном месте, за которое платим деньги. Так же, как и эта дама. Поэтому мы, если честно, были в шоке и нас отчитывали, как школьников. Это видно на видео, мы реально не знали, как реагировать, но не опускались до оскорблений, в отличие от этой женщины. Вы знаете, что вообще в нашей стране это запрещено? А что запрещено там? Но мне неприятно на это смотреть, значит, вы мне мешаете. Это общественное место. Вышел закон, что думаю, что людям, которые здесь еще присутствуют, тоже все это не очень приятно. Я думаю, что в России насправді десятки тысяч, якщо не більше, може і сотні, тисяч людей нетрадиційної сексуальної орієнтації. Тобто в них просто заборонили. Чтобы мы ушли отсюда? Ну я бы лично хотела, чтобы да. Тому що є нормальні люди, а є цей ЛГБТ-фон. Навіть не хочеться смотреть даже. Така, як будто насрана на креслі, блін. Ви ж не будете срати, блін, на голову мені і що. То, що ви нас оскорбляєте зараз. Мене можна не знімати? Я не вас знімаю, я себе знімаю. Я не давала на це согласия. Блядь. Замінюйте, я вам можу допомогти в цьому. Забирайте свої ці кісточки і уходіть. Ну, це ой, блин, забирайте и уходите. У нас нормальное правоверное семейное заведение, блин. Розумієте, мені в принципі загалом, що в них там в Росії, хай
я не знаю, один одного підпалюють і спалюють взагалі, перетворюють на попіл. Але це дуже дивно, в якій реальності вони існують, де таке може статись. І до того ж, я припускаю, що у нас десь в регіонах ще може бути таке. Але в таких великих містах, як там, я не знаю, десь в Дніпрі там, або там в Харкові, ну навряд чи. А це ця культурна столиця. А у нас? Шановні, сьогодні, як і завжди, ми розігруємо одразу 9 футболок із Дурнів Шоп. А, 9, точно. 9 чи 10, блін, Дімка не чує. Для того, щоб взяти участь, потрібно виконати декілька простих дій. По-перше, вімкніть цей випуск ще раз. Знайдіть момент, який сподобався вам найбільше. Зніміть його на камеру свого телефону або зробіть захоплення екрану. Як кому легше. Викладіть це відео у себе в сторіс, зазначте мене та нашу сторінку Дурнів Фан. Все, ви берете участь у розіграші. І цього тижня футболки за відео в сторіс отримують ось ці люди. Також гарною традицією стало давати футболки за творчий підхід до створення сторіс. І цього тижня футболки за творчість отримують ось ці люди. Також ми розігруємо футболки серед тих, хто дає джамали та не користується інстаграмом. Для вас, шановні, все ще простіше. Необхідно підписатись на наш канал, або бути підписаним, натиснути на закусіння здогори, натиснути на дзвіночок та залишити будь-який коментар, але бажано, щоб там було десь 7-8 слів. Все, ви берете участь у розіграші. І цього тижня футболки за будь-які коментарі, але десь там 8-8 слів хоча б, отримують ось ці люди. Вітаємо! Вітаємо! Вовченко Маріна, 1,3 мільйони читачів, психолог, йога-фітнес-тренер, близняшка, сотрудничество йога-терапія. Все знают, какой я патриот. Все знают давно, что нужна есть. Нужна ваша поддержка. Мы с Хако, Новороссийск. Обращение к президенту. Все знают, какой я патриот. Люблю родину всей своей душой и сердцем. И от этого мне еще больнее слышать о том, что нас хотят выселить, выгнать. Люди бегут из страны, а нас хотят силой выселить с наших земель. Кто-то решил наши ижевские земли перевести и сделать здесь курорт, построить отели. Просто взять, забрать у людей то, что им принадлежит, и построить отели. В чем питание, не разумею. Что не так? Это же Россия. Звичайно. Никогда такого не было, и вот опять рубрика, ну, алло. А она такая здивована, ну, просто, ну, что вы, блядь, делаете такое вообще? Что на нас-то начинать? Та це не зупинялось ніколи взагалі. Обращение к президенту уже записали мои соседи, местные жители, кто живет в селе Мысхака. И я надеюсь, что до него все-таки эта информация дойдет, потому что это полное беззаконие и нарушение конституционных прав человека. Це вони з хаку цього? Це вони нам Київстар поламали, блядь? Я читав, що його хакнули. Ось хто. Если вам не сложно. Всіх зазначила в своїй сторіс. І там всі ці поважні люди. Екатерина Рубльова, Сабіна Пантус. До речі, у нас теж не біля кожного під'їзду є. Мася Шпак Офішал, я думаю, дуже впливова людина. Блокнот Новоросійськ. Город Новоросійськ. Блокнот Старс. Мішако Рунервек. Адвокат Тендлер. Путін Офішал. Катя Гордон. Там займаються теж. І Неверск Ньюс. Так, я думаю, всі репостнули, всі зайнялися, підхопили. Та ти що? Якщо вам не сложно, кому не сложно, поддержите, пожалуйста, это сообщение, чтобы оно максимально разлетелось, и люди были хоть как-то проинформированы, что такой беспредел творится у нас на юге. Такі смішні росіяни, я просто не знаю. Ну. А ти, може, плакат намалюй і вийди там постій трошки. Хвилин 15. О, Боже, їх вони кріпчають. Ну, добре. Господа українці, ну... Ой, директор зриває це злорадство. Ну, це було предсказуємо. Чого, блін, устроїлись на берегах? Думали, до вас не дійдет? Господа українці, ну, це було настільки предсказуємо, що після моєго обращення ви почнете злорадствовать. Директ уже разрывает от ваших сообщений.
просто не розуміє, що коли вони не виходили на мітинги, коли вони не виходили на протести, вони самі створювали ці умови, коли ці всі інструменти протидії владі просто стають неможливими. Тепер це все неможливо. Тепер ти підкорений повністю. Ти нічого не можеш протидіяти, якщо влада щось хоче у тебе забрати, хоче тебе закрити за грати. От просто приходять поліцейські додому до цієї дівчинки, підкидують її, я не знаю, там, починаючи від марихуани, закінчуючи зброєю якоюсь. Тут же заводяться її ж сусіди, які, як вона сама зазначає, будуть злорадствувати дуже сильно. І кажуть: Машенька, що ж ти, я ж так і знала, що ти наркоманіш тут. Хоча вона такого, звісно, не робила. Просто один раз на свій день народження вімкнула музику минулого року, що не сподобалось її сусідці, якійсь літній там жіночці, умовно. І все, її саджають на 10 років, щоб вона не мали доступу до інтернету і не заважала будувати там на кілька мільйонів доларів на узбережжі новий там готельний комплекс, наприклад. І ніхто не впишеться за неї. Бо якщо якась людина недальновидна вийде з плакатом «Свободу» там цій, який там звуть Каті якийсь, то цю людину запакують теж. Бо після рейдів Вагнера дуже багато вільних місць. А вот почувствуйте, каково нам было, когда вы пришли к нам забирать наши земли. Ну, начну с того, что я никуда не приходила, ни у кого ничего не забирала. И второе, вы можете даже не начинать, потому что сложно переплюнуть эти злорадства, потому что мы сами над собой уже позлорадствовали. Вы только прочувствуйте этот весь идиотизм. Наши же у нас отжимают. Дивно, складно поверить. Наши же. Знаете, услышали? Я подумала, ну вот, где ваш президент о вас заботится? Я все-таки надеюсь, что он услышит. Но время покажет, как говорится. Услышит, звісно. Это ж Путин. Время покажет. Что случилось с Вовченко? Отреагировал Саша Шпак. У нее землю отбирают? Я, честно говоря, не знаю. Это же Россия, там нет законов. Все давним-давно вражки закончилось. Вся свобода слова, все права человека. А він кулі такий сміливий? Він десь виїхав чи що? Да, він же українець, вишиванці. А, да? Ось, бачите. Вышли из Международной ассоциации охраны труда, Международной ассоциации судей, прокуроров. Там все, вы что? Ну, ей же нравится Путин, так что пускай. Ні, ну я впевнений, що коли ця жіночка, от яку ми зараз дивились, коли вона побачила, як Кадиров ходить по Грозному і каже «забрать от ці от дома, імені у людей, тому що там не убрані двори», я думаю, що вона перша відмічала Путіна. Як так можна? Розберіться, що ж це таке коїться? Не думаю. Старлавіна. 356 тисяч підписників. Світлана Тарлавіна. Тарлавіна. Главний цвіточок страны. Строим дом. Контент для хорошого настроєння. Так, мої хороші, мене пригласили завтра на новогодню вечеринку. Не йди, тебе на ялинку повісять. І там дрес-код бути в золотом. В блестках. Як вам платье? Я от подобрала себе. Воно таке шикарне. Діма, як тобі? Дім. Дімі насправді дуже подобаються дівчата ось такі в тілі. Я постійно з ним це обговорюю, бо у нас дуже різні смаки в цьому плані. І мені подобаються такі струнки, худенькі навіть дівчата. А йому постійно такі пишечки. Я дуже сміявся, коли, ну я вже бачив це відео, дуже сміявся, коли вона саме в Діму запитала, бо вона знала, до кого йти. Там тебе маленька. Він шов розходиться. Ні, з туфлями воно буде супер. Тебе нравится? Очень. Ну, я шикарная? Да. Я шикарная девушка. Просто классная такая. Дим, ну честно, але вона не по розміру її, ні? Трохи. Шановні, а в ефірі ваша улюблена рубрика «Тікорк. Хвилинка». Рыбки мои любимые, всем добрый вечер. Сегодня я приготовила салатик из ролтона. Из лапши, простой лапши. Из ролтона. Ух ты, новогодний салатик. Вот смотрите, какая красота получилась. Блин, я ковёрок расклала, гарно. Какая красота получилась. Вот так вот. Вот так вот, вот так вот, вот так вот. Хозяйки на заметку рубрика, да? Вот так вот.
Смотрите, сейчас я поближе вам покажу. Вот, смотрите. Сама украсила. Не так? Что хтось прийшов, якийсь цей флорист. Какие дети тут смотрят, какие тут дети смотрят, дети съебать отсюда. Чё здесь дети делают? Дети должны быть в школе и в книжках, ну все дети ушли отсюда, блядь. А, я навіть не зрозумів. Ну так, вона записує щось в інтернет. А, вона думає, ну так, діти, тік-ток для взрослих. Королева, виступає. Чо, нахуй, не видиш, що ли? Ти бачиш, у них просто всі якісь королеви. Королеви, принци, герцоги, барони. Ну, може, чим гірше тобі живеться, типу, тим більше ти королевий. Чим більше говна ти з'їш, пам'ятаєш. Так. Це, я думаю, хряпнуло добряче. Russian. Are you all gangsters? No, we are Russians. Большие гады. Ні, зараз в тренді дуже бути росіянином, особливо в Росії, я думаю. А так, за кордоном, ну, поки що цей тренд, він, ну, знаєте, як завжди, на Заході все десь трошки пізніше, ніж в Росії. Це ця, Семенович, йопці, Семенович! Щастя, здоров'я, любі! Вона тепер що, поліцейська машина? Чи вона пауербанк Xiaomi, який мігає як поліцейський стробоскоп? Он на мене потратився свою зарплату, я тепер його називаю своєю папою, айш! Це інстасамка. Айш, айш, айш. Ешкера. Айш, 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 айш. Ешкера. Айш, айш, айш. Айш, айш, айш. Ешкера. Айш, айш, айш. Ешкера. Яка прилипуча пісня. Дім, ну а закінчили сторіс. Вже цілком і повністю цьому році. Все, останні сторіс цього року. Ти можеш собі уявити, скільки всього було? Скільки ми сміялися, скільки ти сміявся? Я то так посміюсь, а Дімка хоче бути здоров. Шановні, ще раз, з прийдешнім Новим роком, зі всіми святами новорічними. Давайте, тримайтесь, вже маємо триматись. Все буде Україна, будемо перемагати вже наступного року. І не забувайте донатити, будь ласка. Багато хто забуває вже, думає, чи може в цьому сенсу немає якогось, чи може трошки привтомився і думає вже про якісь інші речі. Хоч трошки, хоч невеличку якусь суму, скидуйте на збори, яким ви довіряєте. І наступного року ще будемо багато закуповувати термобілизни, тож долучайтесь, давайте робити нашим захисникам і захисницям трошки тепліше. З прийдешнім Новим роком! Тональність не та. Вгадайте в коментарях, яка пісня Ірини Білик це.